Вітаю на інформаційному порталі ITVDN. Сьогодні ми почнемо перший курс Unity стартовий, який стосується основних систем Unity, і який допоможе вам отримати дуже чудову базу для подальшого розвитку у цій сфері. Мене звати Андрій Олійник, і я являюсь Unity-розробником з дуже великим досвідом роботи у цій сфері. І цим досвідом я буду ділитися впродовж цього курсу. Наш курс складається з 10 уроків. Продовж цього курсу ми будемо створювати невелику гру, яка буде стосуватися основних систем Unity, і саме у цих системах ми будемо розбиратися впродовж цього курсу. Перший урок стосується початку роботи у Unity. Впродовж цього року ми роздивимося Unity Hub, інтерфейс Unity і почнемо вже потихеньку занурюватися у саму Unity. Як ви вже знаєте, Unity може використовуватися для створення додатків, для створення ігор якихось, але. але. Unity також може використовуватися у інших галузях. Якщо, наприклад, ви є архітектором, який створює власний проєкт, наприклад, власний будинок, то ви можете використовувати Unity як систему для рендеру вашого проєкту. Або, наприклад, якщо ви. Створюєте штучну нейромережу, яка навчається ходити, тобто ця нейромережа стосується якогось робота, ви можете помістити цю нейромережу у юніті, яка там буде навчатися за допомогою фізичного двигуна Юніті, і синаптичні ваги нейромережі будуть налагоджуватись і далі використовуватись у реальному світі. Або, наприклад, Unity може використовуватися як дуже чудова симуляція різних навчальних матеріалів. Наприклад, це симуляція лабораторії для учнів факультету біології, де учні можуть через мікроскоп роздивитись плазмолему, шари плазмалеми, кортикальний шар, біоліпідний шар, глікокалікс та дуже багато чого іншого. І дуже чудово знати, що, наприклад, якщо ви. У майбутньому десь будете робити щось, що стосується реального світу, то, можливо, Unity теж вам також буде дуже корисно використовувати. І до цієї теми у мене є невелике питання. На слайді є або фото, або рендер. І дуже було б цікаво, якщо б ви самі для себе відповіли на це питання. Я дам відповідь, що це таке, трішки пізніше. Тепер давайте більше вже до праці, до Unity. І ось ви на слайді бачите основні можливості Unity Hub. І зараз, через хвилину, дві, ми вже почнемо користуватися, і я сподіваюся, що ви встановите Unity Hub, якщо у вас його немає. Тобто, це, якщо коротко, це. Активування ліцензії, запуск проєкту, різні організаційні моменти, інсталяція Unity та навчання. На цьому слайді ви можете побачити тільки декілька платформ, на які можна будувати ваш проєкт. Тобто, наприклад, якщо ви у Unity зробили ваш проєкт і бажаєте його збілдити на Android, на iOS. на... Microsoft Store, то це можливо, і це допомагає не витрачати час на розробку для кожної платформи окремо специфічно. Це дуже-дуже чудово. І також у мене є відповідь на питання про реальне фото або рендер Unity. Я сподіваюся, що ви відповіли для себе, що це рендер з Unity, але це реальне фото. Яке може бути зроблено у Unity як рендер. Поїхали тепер до Unity. Сподіваюся, що ви вже встановили Unity Hub. А якщо ні, то його можна завантажити на офіційній сторінці Unity, а це невеличка програма, необхідна для менеджменту та інсталу версії Unity і для менеджменту проєктів. Після того, як ви завантажили її. Можна вже розпочинати роботу. Але по-перше, якщо у вас версія Unity Hub трішки більша, то це не важливо. Бо сильної різниці немає. По-друге, вам буде необхідно зареєструватись на Unity за допомогою власної поштової скриньки. Необхідно буде активувати ліцензію. Це можна зробити. Activate New License, далі Unity Personal, наприклад. Якщо у вас є якийсь проект, який приносить більше, ніж 100 000 доларів, тоді необхідно буде зробити підписку на Unity Plus або Unity Pro. І далі вже користуватися. Якщо ні, тоді можна просто обрати I don't Use Unity in Professional Capacity. Done, і буде активована нова ліцензія. Далі розглянемо вкладки. Перша це Projects це вікно для контролю, для управління різними проектами, які ви вже створювали, і які мають бути у цьому вікні. Якщо ви, наприклад, завантажили якийсь проект з Інтернету або скопіювали його з іншого носія, тоді необхідно буде додати його саме через кнопку Add. А якщо ви бажаєте створити новий проєкт, тоді просто «New». Будуть підгружені деякі темплейти, тобто це якісь базові налаштування проєкту. І бажано сфокусуватися на початку на 2D та 3D. Якщо ви оберете, наприклад, 2D, а потім вирішите робити 3D-проект, то це буде добре, тому що взагалі вони майже нічим не відрізняються, окрім деяких невеликих налаштувань, які теж можна буде потім змінити. Тобто задаєте назву проєкту, Location-проєкту та нажимаєте Create. Після цього буде процес створення проєкту, і можна буде його відкрити. Відкривати можна через різні Unity версії обрати платформу і бачити там, коли останній раз відкривали проєкт, і за необхідністю можна, наприклад, його видалити. Далі розглянемо наступну вкладку: це Learn. Це місце, де ви можете завантажити від Unity деякі проекти, подивитись, як вони працюють, що воно є. Подивитись деякі туторіали, це теж може бути дуже корисним. А наступна вкладка це ком'юніті це різні джерела корисні. Іноді вони можуть зовсім не використовуватися, але просто ви будете знати, що є от таке. Далі це версії Unity. Тобто, у мене, наприклад, дві версії Unity, і ви можете встановити дуже багато різних версій Unity. Вони взагалі не дуже сильно відрізняються, але іноді. Останні версії Unity можуть щось підтримувати, щось таке специфічне, і в майбутньому це може бути вам дуже корисно. Якщо ви бажаєте додати нову версію Unity, то додаєте її Add і обираєте якусь версію Unity. Бажано, звісно, обирати LTC, тобто та, що підтримується, і та, що більш стабільна. Наприклад, обираємо, наприклад, цю версію або якусь іншу. Next. І бачимо, деякі платформи, які можна обрати. І бачимо Development Tools, тобто додаткові інструменти. Тобто, впродовж розробки ви будете писати код на мові C Sharp. І код ви будете писати якраз у якомусь середовищі. Якщо у вас немає Microsoft Visual Studio або райдера, тоді просто обирайте цю Microsoft Visual Studio, і вона буде інстальована. Далі, якщо ви бажаєте, наприклад, створити проєкт на Android, тоді обираєте модулі Android. Якщо, наприклад, на iOS, тоді на iOS. Але важливо знати, що різні платформи мають свої специфічні способи білду, тобто створення кінцевого файлу, який можна запустити, пограти і подивитися, як він працює. Наприклад, на iOS потрібно буде перенести на Mac зроблену папку з проєктом, і потім в Xcode щось робити. Тобто ось такі є річі. Якщо ви, наприклад, встановили Unity-версію без різних платформ, тоді можна просто додати модулі і додати додаткові модулі, і далі Done, і буде інсталяція. Ось така є у нас річ. Наприклад, у вас немає ще проекту. І ви створюєте проєкт, а я запущу мій маленький проєкт, у якому зовсім нічого немає. Ось такий проєкт у нас відкрився. По-перше, що потрібно знати, що інтерфейс у Unity є дуже гнучким. Тобто ми можемо кожне вікно переміщувати будь-як, змінювати масштаб три крапки. Розкривати на все вікно, тобто на весь екран, далі. Обратно змінювати. І давайте розглянемо основні вікна. Їх можна знайти у Windows, General. І ось наші основні вікна, якими ми будемо користуватися дуже часто. Перше, це окно Game. Тобто це вікно, яке. Відображає кінцеву, кінцеву картинку нашої гри або проєкту. Тобто, якщо ми зробили білд і запускаємо проєкт, тоді ми бачимо саме те, що буде відображатися в вікні Game. А ось у сцені ми бачимо віртуальне середовище, яке ми створюємо, Тобто, наповнюємо різними ігровими компонентами об'єктами, наприклад, якимись будинками. Іграками або чимось іншим, і у цьому віртуальному середовищі ми якраз таки і будемо щось розташовувати і змінювати. Далі. У нас є таке віконце: це консоль. Консоль це вивід інформації із різноманітних скриптів або з самого Unity. Наприклад, якщо у вас є якась помилка при білді, то саме у цьому, у цьому віконці ви будете бачити якісь меседжі, тобто якусь інформацію. Дуже гарною звичкою є переводити те, що там написано, і зазвичай, те, що там написано, воно і несе у собі відповідь. А далі можна цю консоль знайти у Windows, General і консоль. Далі це окно ієрархії. І у цьому вікні ми можемо редагувати різні ігрові об'єкти. Тобто, по-перше, потрібно знати, що наша сцена, тобто усі ігрові об'єкти у віртуальному середовищі, вони є ігровими об'єктами, на які ми додаємо різні компоненти. І ці компоненти вони додають різні властивості нашим ігровим об'єктам. Наприклад, у нас є камера, New Camera. тобто ігровий об'єкт, у якого є компонент Transform, який відповідає за розташування камери у тривимірному просторі, і компонент камера, також Audioлісner. Компонент камера надає властивості камері ось цій, і перетворює наш ігровий об'єкт на камеру. Яка якраз таки і рендерить те, що розташовано у сцені, на фінальну картинку. Зазвичай у сцені повинна бути включена тільки одна камера, щоб. Одну картинку переносити на окно Game. Але якщо це в майбутньому буде якась онлайн гра, тоді там трішечки все буде більш складніше. Далі що ми можемо робити з цими об'єктами? Ми можемо створювати нові об'єкти, але давайте спочатку додивимось, які ще є важливі вікна. Наступне це вікно Project. Це невеликий експлорер з асетами, тобто різними файлами для нашого проєкту, які розташовані якраз таки у папці Assets. Тобто є у нас проект, який ми створили, є папка assets, і у цьому місці будуть розташовані усі текстури, звуки, сцени. Та багато чого іншого саме у цій папці. Можна змінювати вид, іноді це буває дуже корисним. І далі у нас є ще дуже важливе вікно це інспектор. Інспектор це вікно, яке дозволяє роздивитись, які компоненти прикріплені к ігровому об'єкту. І дозволяє, по-перше, це роздивитись. По-друге, це відреагувати так, як нам може бути треба. Наприклад, змінити Field of View. Це кут, можна сказати, обзора камери. Але ми це будемо трішки пізніше розглядати. І давайте розглянемо ще частини інтерфейсу. Наприклад, файл дозволяє нам створити нову сцену. І це дає питання нам, що таке взагалі сцена. А сцена це може бути відокремлений рівень, відокремлене середовища. Наприклад, гравець ходить по одному середовищу, потім щось трапляється, і він потрапляє в іншу сцену, в сцену, наприклад, другу. Давайте створимо нову сцену, наприклад, створимо просто. Пусту сцену, Create, Save Current Scene, тобто поточна сцена. І ось у нас створилась нова сцена, ми її зберігаємо. Як сцен 2, наприклад. ось у нас тепер дві стіни. Ось можна побачити, що у нас є сповіщення, що немає камери. Тобто у нас повинна бути завжди одна активна камера, щоб щось вона передавала на наш екран. Але це сцена друга, вона зараз нас не дуже цікавить. Це на потім. Далі у нас є можливість створити новий проєкт, відкрити проєкт, зберегти проєкт. Це нормально. Це те, що можна зробити через, наприклад, Unity Hub. А далі ще, що я би хотів пододати, це те, що іноді дуже буває корисним зберігати сцену, стан сцени, для того, щоб не загубити якусь інформацію, тобто те, що ви робили деякий час. Далі це у нас є build settings. Це дуже важливе віконце, яке дозволяє нам робити білд, на якусь платформу, тобто кінцевий файл, який можна буде відкрити і подивитись, як працює гра або якийсь додаток. Можна побачити стіни, які будуть включені у цей білд. Можна видалити стіну. А також можна перенести іншу і другу стіну. Ось так. Дуже важливо розуміти, що коли буде відкрито гру або додаток, то саме перша сцена з індексом 0 буде відкрита і активована. Далі у нас є платформи, тобто платформи, під які ми можемо зробити білд. Якщо ви вже інсталювали модуль через Unity Hub, тоді у вас буде активована можливість свідчнити платформу, тобто перевести стан проєкта на платформу, яку ви обрали, і потім зробити білд. Тобто, там якісь можуть бути додаткові умови для створення, але зараз ми просто сфокусуємося на Windows. Ось так. от. І поїдемо далі. Можна закрити це віконце. Далі Edit. У цьому місці розташовані гарячі клавіші, які можна буде роздивитись на власний час. Далі Assets. Assets – це можливість, наприклад, імпортувати пакет якийсь, або експортувати пакет, або щось інше. Асети, тобто, це невеликі архіви. Де зберігаються якісь вже створені системи, які вже налагоджені, різні сцени. І цей архів, тобто асет, можна імпортувати і використовувати. І це буває іноді дуже корисно. Наприклад, ви створили якусь частину, яку бажаєте перенести у інший проєкт. Ви просто робите, наприклад, експорт package. І далі експортуєте цей пакет у відокремлений файл, а потім уже у іншому проєкті його імпортуєте. Далі у нас дуже важлива річ це GameObjects, тобто можливість створювати об'єкти. Можна, наприклад, створити пустой об'єкт. Тобто об'єкт, який буде розташований у тривимірному просторі. За замовчуванням матиме компонент Transform. Тобто бачимо, що кожен об'єкт має компонент transform. І це буде завжди. Далі, наприклад, Create Empty Child. можна зробити вкладений об'єкт. Це буде дуже корисно потім. Далі, наприклад, створити 3D-об'єкт. Наприклад, це буде куб. Ось ми бачимо: створився куб, який ми можемо побачити. З нашої камери. Тобто, у сцені ми можемо щось робити з цими 3D-об'єктами. Наприклад, ми виберемо цим, цей куб через, через ієрархію. Або можна просто кликнути. У сцені, та буде також обран цей об'єкт. Як користуватися сціною? Перше. З допомогою колеса миші можна редагувати масштаб. По-друге, зажимаючи Alt та лівою кнопкою миші можна змінювати. І важливо пам'ятати, що вид у цій сцені, він не є видом з камери. Тобто це відокремлена така віртуальна камера, яка тільки для цієї сцени. І вона ніде не відображається. Якщо зажимати Ctrl, можна просто переміщуватись. Якщо ви бажаєте перемістити об'єкт, наприклад, то можна зробити за допомогою оцих півотів, тобто за допомогою оцих стрілочок. Ось ми бачимо, що позиція також змінюється. Можна обертати об'єкт, також ми бачимо, що rotation змінюється. Та можна змінювати розмір за якоюсь вісю. Далі що можна зробити? Можна, наприклад, зробити додатково plane, тобто 3D-об'єкт, і, наприклад, plane. Тобто, ось ми бачимо якась площина. Можемо також збільшити розмір. За VCU X та Z. І якось її використовувати. Ця вкладка включає в себе дуже багато різних компонентів. Наприклад, у майбутньому ми будемо розглядати можливість створювати елементи інтерфейсу. Також можна робити ефекти, наприклад, Particle System, тобто система частиць, це не об'єкти. 3D, а просто невеликі картинки, які завжди повернуті до камери, і ось так можна створювати потім дуже специфічні ефекти. Наприклад, вогонь, вода, повітря та щось інше. Це я зараз видалю. І поїхали далі. Далі компоненти. У цієї вкладці розташовані. Дуже різноманітні компоненти, які ми можемо додавати на наш об'єкт. Тобто ці компоненти розроблені від Unity, і ми можемо їх використовувати. Наприклад, обираємо якусь частину, наприклад, це Plane Component. І додаємо, наприклад, Body, це з фізика. Цю фізику ми будемо також потім розглядати. Наприклад, я зараз зроблю так, щоб plane. Був завжди статичним, тобто не переміщувався, а куб зроблю physics, rigid body, і щоб він падав з часу. І якщо я запущу процес гри, тоді я побачу, як куб, який тепер має властивості фізики завдяки компоненту, падає, і ось так реагує на поверхню. А якщо я удалю Remove Component та запущу, тоді зараз ми не побачимо ніяких змін. Тоді просто куб буде знаходитись у повітрі. Ось так. Якщо необхідно у майбутньому буде зупинити процес гри та роздивити щось детально, тоді просто нажимаємо паузу і щось роздивляємось. Важливо пам'ятати, що усі зміни, які ви зробите у момент запущеного проєкту, вони не будуть збережені. Тобто, наприклад, я зараз переміщу куб, уберу з паузи, і з процесу гри і він повернеться в те положення, яке було до початку процесу гри. Далі це Windows. У цьому вікні, у цій вкладці, розташовані додаткові вкладки з різноманітними вікнами. Це, наприклад, General і вікна, які ми вже роздивилися. Далі, у майбутньому ми будемо розглядати додаткові рендеринг, анімейшн, аудіо та інше. І також, якщо ви бажаєте дізнатися, що там може вам допомогти, то це, наприклад, Unity Learn. Unity-сервіси. Це сервіси різноманітні, які можуть предоставити можливість показувати рекламу у вашому проєкті або щось інше. Наприклад, додати аналітику. І це також може вам бути корисно у майбутньому. Ось такі речі у нас є. Давайте зробимо перший білд. Наприклад, я додам фізику. Компоненти rigid body, тобто компонент фізики. Зробимо скопіюємо цей компонент. Ctrl-D. Ось у нас є другий об'єкт. І зробимо третій об'єкт. Тобто переміщуємо за допомогою півотів. Можна обернути його, змінити розмір. Змінити масу і запустити. Зазвичай можливо зрозуміти, що є компонент завдяки параметрам. Всі параметри зазвичай розписані дуже зрозуміло, і це допомагає одразу користуватися без дуже глибокого навчання. Тобто, зараз можна зразу зрозуміти, що маса це є налаштуванням маси. Цього об'єкту. Ось така у нас є річ, і давайте зробимо перший build. Build Settings. Наприклад, у мене є Windows, і робимо build. Ось можна створити нову папку. First build. Обираємо її і трішки почекаємо, так, зберегти цю сцену. І після цього буде відкрито кінцевий, кінцевий проект, який вже можна буде запустити. Ось бачимо. Запустився проект і те, що ми вже робили у просторі сцени. А бачимо ми те, що відображається через камеру. Я це закрию. Далі що ми можемо ще дізнатися дуже важливого прямо зараз? Це додаткова частина player settings. Це частина з дуже великою кількістю різноманітних налаштувань. Це місце, де ви можете. Налаштувати іконку для вашого проєкту для якоїсь платформи. Наприклад, якщо ми робимо зараз build на Windows, то ми можемо додати у цьому місці якусь іконку, обрати її із наших асетів. Тобто, якщо ви, наприклад, бажаєте розташувати прямо зараз іконку, то необхідно буде додати файл у папку асетів. Наприклад, у... Folder icons, і далі просто перемістити із icons саме у це місце, і їдемо далі. Далі Resolution and Presentation. Тобто ви бачили, що зараз я робив коли Build, Він у мене відкривався на весь екран. Але якщо, наприклад, ви бажаєте зробити трішечки менше його. Наприклад, щоб він був у вигляді відокремленого вікна, тоді, наприклад, змінюємо Resolution і їдемо далі Налаштування splash-image. Що важливо знати, що якщо у вас personal ліцензія, тоді завжди буде відображатися вступна частина з Unity. Тобто, коли ви запускаєте додаток, то splash screen Unity буде у вас завжди. Якщо необхідно його прибрати, тоді необхідно буде зробити підписку. І далі other settings це дуже багато різних налаштувань, які бажано вже дивитись у документації, але у майбутньому ми теж торкнемося. Деяких частин. І тепер повторно можемо зробити build, build. Select folder. Трішки почекаємо. І потім подивимось, що нам буде показано у консолі результат білду. Тобто, ось у нас є проект, Його ми запускаємо. Тепер бачимо, що він відкрився. У вікні ось такого розміру. Закриваю, це закриваю. І зараз можна побачити, що консоль нам показує результат білда. Тобто success, робився він 12 секунд. І ось така інформація, наприклад, може бути у нас після білда. Або якщо був, була якась помилка, тоді у нас буде червоним кольором розташоване якесь повідомлення. Дорогі друзі, не забувайте, що програмування та розробка це насамперед практика. До кожного року є домашнє завдання. Відкрийте домашнє завдання та виконайте. Завантажити навчальні матеріали ви зможете під цим відео. Бажано також пройти тестування, щоб перевірити наскільки засвоєний теоретичний матеріал. Не переходьте до вивчення наступного уроку, якщо у вас виникли труднощі з виконанням домашнього завдання з цього уроку. Перегляньте повторно цей урок і потім ще раз спробуйте виконати домашнє завдання. Також перевіряйте свої знання на тест провайдері. Дякуємо за увагу і до зустрічі на ITVDN!